Всі працівники сплачують податки – 128 тисяч гривень. Орієнтовно стільки до повномасштабного вторгнення український працівник із середньою заробітною платою віддавав державі. Ця сума направляється на сплату пенсій, послуг освіти та медицини, оборону, ремонт доріг, роботу правоохоронних органів, обслуговування державного боргу та інші державні послуги. Та як можна бути впевненим, що сплачені людьми податки не розікрали, а витратили з користю? Що робити? Куди звертатися? Де шукати відповідальних і винних, якщо ви точно знаєте, що кошти не були спрямовані на відповідні потреби? Наприклад, у вашому місті нібито реконструйовану дитячо-юнацьку спортивну школу. На проєкт де-юре виділили десятки мільйонів гривень з Державного фонду регіонального розвитку. Проте з року в рік ви так і не маєте можливості записати дитину на омріяну спортивну гімнастику, бо в ДЮСШ уже 20 років не було ніякого ремонту. Для цього у платників податків є інструмент за контролем державних видатків – армія аудиторів під назвою Рахункова палата України. Ні, Рахункова палата – це не іще один антикорупційний орган, який ловить і саджає корупціонерів. Це якраз той орган, який оцінює ефективність і законність державних видатків. Це адвокат платників податків. Рахункова палата має перевіряти, як і куди установи та підприємства, які отримують кошти з державного бюджету, їх використовують та на що витрачають. Це може бути відомство або держпідприємство, або державні установи, фонди, органи місцевого самоврядування або навіть Нацбанк. Основна умова – наявність хоча б копійки коштів державного бюджету. Триває війна, і кожен і кожна може докластися до перемоги. Зараз є можливість долучитися до лав Сил оборони, обравши собі підрозділ та посаду для служби. Ми хочемо розповісти про дуже важливий проєкт. LobbyX у партнерстві з Міністерством оборони України запустили платформу, яка дозволяє цивільним та чинним військовослужбовцям обрати собі підрозділ та посаду у війську. Як це працює? Заходь на сайт lobbyx.army. Обирай посаду, що відповідає твоєму фаху в конкретному підрозділі. Надсилай резюме на обрані вакансії. Проходь співбесіду з майбутнім командиром. У випадку успішного проходження співбесіди і підписання контракту ти гарантовано потрапляєш в обраний підрозділ на обрану посаду та маєш супровід свого командира впродовж усього процесу. Це чудова можливість для всіх, хто хоче зробити свій внесок у перемогу. Переходь на lobbyx.army та обирай посаду і підрозділ. Посилання в описі до цього відео. Рахункова палата є зовнішнім органом та звітує за свою роботу народному обранцю – Верховній Раді України. Уявіть, що ви здали свою квартиру в оренду, а самі поїхали на заробітки або довгу подорож. Вашою власністю хтось користується, а вам цікаво, що там відбувається. Чи не поскручували сантехніку? Чи не перетворили вашу домівку в притон? Квартирант-орендар каже: «Спокійно, ось мій товариш Петро. Він у нас був і може підтвердити, що з квартирою все добре». Але чомусь ви все одно просите знайти свого друга дитинства і переконатися, що кахлі та сантехніка на місці, а у квартирі не живе 30 осіб. У цій історії Міністерство фінансів є орендарем, а ви – власником. Мінфін розпоряджається вашою власністю, тим часом як вас цікавить, чи не завдають вам збитків. Мінфін має свого друга, якого в народі називають КРУ – Контрольно-ревізійне управління або Державна аудиторська служба України, який підтверджує, що Мінфін ставиться до вашої власності, тобто сплачених податків, акуратно та дбайливо. Проте єдиною, кого в цій історії відсутній конфлікт інтересів і хто справді може незалежно оцінити ставлення до вашого майна – це Рахункова палата, як друг дитинства. Чому так? Бо Рахункова палата звітує тому, кого ви обрали – народному депутату, а КРУ звітує Мінфіну – виконавцю.
Всього за роки роботи Рахункової палати було перевірено 15,5 тисяч об'єктів. Виявили порушень і недоліків на 403,6 мільярдів гривень. За ці кошти можна було б побудувати майже 4,5 тисячі кілометрів нових доріг, чи зробити капітальний ремонт 16 тисяч кілометрів автомагістралей, або відкрити 4 тисячі сучасних дитсадків. Це в цінах 2020 року. Аудити та аналізи Рахункової палати завершуються звітністю, де надаються рекомендації, як усунути виявлені порушення, а результатами перевірок вона ділиться з парламентом, які і повинні втілюватися в закони. Подивимось, яку суму збитків розкрила Рахункова палата України за останні роки. У 2019 році Рахункова палата встановила, що електронна торгова система «Прозоро-продажі», адміністрування якої здійснює державне підприємство «Прозоро-продажі», функціонує з порушенням вимог національного законодавства, без комплексної системи захисту інформації. Розміщення баз даних цієї системи в хмарному середовищі Amazon Web Services створює суттєві ризики її вразливості до несанкціонованого втручання та ставить під сумнів конфіденційність інформації. Протягом 2018 року та 9 місяців 2019 року виявлено порушень на загальну суму 35,1 мільйонів гривень. Діяльність державного підприємства «Прозоро-продажі» в цей період була прибутковою. Майже всі отримані доходи використовувалися на утримання підприємства, а найбільше – на оплату праці. Мінекономіки є уповноваженим органом управління майном «Прозоро». Втім, міністерство понад рік не призначало керівника та не укладало з ним контракту. Як наслідок, без укладання контракту оплата праці директору Василю Задворному на суму 735 тисяч гривень була здійснена з недотриманням законодавства. Система «Прозоро» створена насамперед для того, щоб вона давала наповнення до бюджету та максимально уникала будь-яких маніпуляцій під час тендерних закупівель. Натомість тоді було встановлено, що нею користуються тільки 25% замовників. У підсумку аудиту Рахункова палата надала свої рекомендації щодо необхідності здійснення аудиту та податкових перевірок та направила звіт парламенту, уряду, Мінекономіки, Мінфіну та Державній податковій службі для вжиття заходів з усунення порушень та виявлених недоліків. Втім, «Прозоро» не прийняли цього і вирішили оскаржувати рішення в окружному адміністративному суді міста Києва, отримавши у відповідь відмову. Підприємство аргументувало неправоту Рахункової, посилаючись на порушення процедур, стверджуючи, що окремі пункти не відповідають дійсності, а саме рішення не є рекомендаційним, бо має наслідком позапланові перевірки. Хоча Рахункова палата навпаки наголошувала на рекомендаційному характері результатів аудиту, оскільки рішення не тягне за собою правових наслідків для підприємства. У 2020 році було здійснено перевірок 285 об'єктів на загальний обсяг майже 1,2 трильйона гривень. Виявили порушень і недоліків на загальну суму понад 26 мільярдів гривень. Приміром, однією з ключових знахідок було встановлено, що Національна аграрна академія наук неефективно управляє державним майном. Дані про 145 тисяч гектарів відсутні в земельному кадастрі, а 12 тисяч об'єктів не мають державної реєстрації. Ці площі та будівлі можна було б передати у фонд державного майна, реалізувати, а кошти безпосередньо спрямувати в науку. Ще один приклад у сфері охорони здоров'я. 367 мільйонів гривень витратили неефективно на екстрену медицину, а це могло бути 170 нових авто швидкої допомоги. Рахункова палата здійснила аудит ефективності управління об'єктами державної власності в нафтогазовому комплексі. Проте вдалося їй це не одразу. Рахункова прагнула здійснити перевірку НАК «Нафтогаз України», в тому числі за фактом виплати премій керівництву компанії у 2018 році, коли голова компанії пан Коболєв отримав премію 261 мільйон гривень за перемогу над «Газпромом» у стокгольмському арбітражі. Тоді «Нафтогаз» відмовився допускати членів Рахункової палати до своїх баз даних, заявивши, що вона не має повноважень та законних підстав для проведення аудиту, оскільки компанія не є бюджетною установою та органом, що збирає податки.
На що тодішній глава Рахункової Валерій Пацкан відповідно відреагував та подав провадження щодо кримінального правопорушення за перешкоджання в проведенні аудиту, коли аудиторів Рахункової палати не допустили у будівлю компанії. Ревізія все ж була завершена на початку вересня 2020 року. В результаті виявлено недоліки та фінансові порушення в роботі «Нафтогазу» на понад 225 мільярдів гривень. Тут і продаж газу за заниженими цінами, і безпідставна виплата премій членам правління «Нафтогазу», і заниження послуг за транспортування газу, і провал програми збільшення видобутку блакитного палива, і порушення у закупівлях, і приховане кредитування, і ще багато іншого. Всі вони стосуються заниження розміру сплачених до державного бюджету дивідендів. Таким чином, за оцінками аудиторів, сума втрат державного бюджету через встановлені ними фінансові порушення перевищувала 75 мільярдів гривень. У 2021 році Рахункова палата перевірила 490 об'єктів на суму 592,4 мільярда гривень коштів державного бюджету України та майже 2 трильйони гривень коштів бюджетів фондів загальнообов'язкового державного соціального і пенсійного страхування. Виявлено порушень і недоліків на 179,9 мільярдів гривень. Рахункова палата провела аналіз використання коштів, спрямованих на боротьбу з COVID-19 за 2020 рік. Всього проаналізовано 31 заклад охорони здоров'я. Це об'єкти аналізу: департаменти охорони здоров'я Вінницької, Дніпропетровської, Донецької, Закарпатської, Львівської, Одеської, Харківської обласних державних адміністрацій і Київської міської державної адміністрації. Також департаменти капітального будівництва Дніпропетровської та Харківської обласних державних адміністрацій. Перевірено коштів на суму 98 мільярдів гривень. І виявлено, що 623,4 мільйони гривень – це неефективне управління бюджетними коштами. 679,6 мільйонів гривень використано з порушенням законодавства. 243,1 мільйонів гривень – це нерезультативне використання коштів. Та 36,6 мільйонів гривень – неекономне використання бюджетних коштів. Під час аудиту надходжень податків на міжнародну торгівлю та зовнішні операції виявлено, що від 10 до 14 мільярдів гривень ввізного мита не надійшло до державного бюджету за 2019 і 2020 роки, та несвоєчасно або не в повному обсязі перераховано 2,7 мільярдів гривень. У 2022 році перевірено 355 об'єктів. Тобто 351,3 мільярда гривень коштів державного бюджету. Виявлено порушень на суму 58,6 мільярдів гривень. Крім аналізу фактичного використання коштів, Рахункова палата оцінює потенційно можливі надходження до бюджету. Так, під час аудиту проекту держбюджету на 2022 рік виявлено додаткові резерви доходів на 32,7 мільярдів гривень. Потенційно їх можна збільшити внаслідок надходжень податку на прибуток підприємств – 19,2 мільярдів гривень, акцизного податку – 11,3 мільярди гривень, рентної плати за користування надрами для видобування природного газу – 1,2 мільярдів гривень та власних надходжень бюджетних установ – 1 мільярд гривень. З огляду на активізацію міжнародної співпраці, сьогодні Рахункова палата має слідкувати не лише за податками українців, але й за коштами платників податків західних партнерів. Тобто тих коштів, які нам дають у вигляді підтримки та допомоги. Так, у липні 2023 року Рахункова здійснила фінансовий аудит гранту цільового фонду багатьох донорів зі співфінансування програми другої позики на політику розвитку у сфері економічного відновлення України. Це угода про грант від 21 квітня 2022 року. Світовий банк створив цільовий фонд багатьох донорів, адміністратором якого виступали Міжнародний банк реконструкції та розвитку і Міжнародна асоціація розвитку. Донорами цього фонду стали США, Великобританія, Данія, Норвегія, Австрія, Латвія, Литва і Ісландія.
У межах проєкту отримано 1,8 мільярдів євро. Результат фінансового аудиту даного гранту встановив, що викривлень не виявлено, операції з надходження коштів відповідають вимогам угоди, облік коштів здійснено належним чином. Також планується перевірка ефективності використання підтримки з боку Німеччини, за яку відповідає Мінреінтеграції, забезпечення житлом внутрішньо переміщених осіб та інтеграція українських сімей. Рахункова палата анонсувала, що запускає новий проєкт співпраці з Агентством США з міжнародного розвитку та Рахунковою палатою США, у рамках якого передбачається проведення 2 великих аудитів – прямої бюджетної підтримки уряду США для забезпечення життєво важливих потреб населення України в умовах війни. Сума підтримки американської допомоги становить близько $1 мільярда. Та фінансової підтримки США системи охорони здоров'я України під час війни. Донорські кошти на понад $1,7 мільярда. Американські конгресмени з нетерпінням очікують результатів цих 2 аудитів. Їм важливо знати та бачити ефективність використання наданої допомоги Україні. Рахункова палата проводить аудит ефективності. Чи були державні кошти використані на потрібні цілі, та чи було це економно та результативно? Здійснює фінансовий аудит, мета якого – переконатися, що бюджетна і фінансова звітність відповідають законодавству та не мають викривлень внаслідок шахрайства або помилок. Аналізує бюджети 3 років, виконання попереднього і поточного та контроль при формуванні проєкту бюджету на наступний період. За результатами аналізу надає рекомендації, як виправити ситуацію та прорахунки. Це не каральний орган, однак коли в ході роботи виявлено порушення, інформуються правоохоронні органи. Рахункова комунікує з НАБУ та ДБР. Хоча повноваження лежать на плечах в інших органів, притягнення до відповідальності є однією із цілей Рахункової. Її контроль має дисциплінувати урядовців, ускладнювати застосування корупційних схем, сприяти втіленню реформ і таким чином підвищувати якість суспільних послуг. Більшість матеріалів за результатами перевірок Рахунковою палатою залишаються поза увагою громадськості та правоохоронних органів. Підписані з 2019 року Рахунковою палатою угоди з Національним антикорупційним бюро України та Державним бюро розслідувань мали на меті підвищити ефективність антикорупційних заходів і аудиту у сфері державних фінансів та передбачити обмін інформацією, спільну роботу над розслідуваннями і сприяння розкриттю фінансових правопорушень. При виявлених ознаках правопорушень матеріали аудиту Рахункової палати надсилаються Генеральній прокуратурі України для відповідного реагування. Проте навіть при гучних викриттях реакція правоохоронних органів слабка, а кримінальні провадження рідко доходять до вироків. У громадськості виникає відчуття, що винуватці залишаються безкарними через недосконалу судову систему, складність судових процедур та корупцію. Після перевірок Рахункової до в'язниці не саджають, бо вона не має прямих повноважень, навіть при впевненості правоти на основі зібраних аудиторських доказах кримінальна перспектива малоймовірна. Однією з найбільш вразливих стала історія із закупівлею пакунка малюка, набору перших необхідних речей для новонародженої дитини, придбаного за державні кошти. До цього часу правоохоронці не надали оцінки та нікого не покарали. Фактично, йдеться про створення організованого злочинного угруповання, куди увійшли чиновники різних міністерств і підрядна компанія з обслуговування проєктів ЮНОПС. Структура, яка надає послуги в сфері закупівельної діяльності, будівництва та виконання проєктів та пов'язує себе з Організацією Об'єднаних Націй. Наслідком ухвалення неефективних управлінських рішень стала непрозора та проведена не у конкурентний спосіб закупівля 587 441 пакунка малюка, що призвело до незаконного заволодіння 129 мільйонами гривень. Це втрата коштів місцевих і державного бюджетів та заподіяння матеріальної шкоди, збитків територіальним громадам і державі. На додаток, як підтвердив аудит Рахункової, ЮНОПС неправомірно отримав кошти у вигляді комісії за управління проєктом «Пакунок малюка».
Тобто, міжнародної технічної допомоги ніхто не надавав. В обхід публічних закупівель розмістили замовлення і переплатили кошти та неправомірно оплатили комісію посереднику, прикрившись поважним найменуванням ООН. Все фінансувалося коштом бюджетних грошей. Якби таку схему було викрито в США або якійсь європейській країні, то причетні особи давно сиділи б за ґратами. Рахункова палата може і сама звертатися до суду, проте її повноваження обмежені та дають лише можливість складати та направляти до суду протоколи про адміністративні правопорушення за статтею 164.14 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Зокрема, за порушення законодавства про бюджетну систему України, порушення законодавства про здійснення закупівлі товарів, робіт і послуг за державні кошти, невиконання законних вимог Рахункової палати або створення перешкод у її роботі, надання завідомо неправдивої інформації, а так само недодержання встановлених законодавством строків надання інформації. Статистика складання протоколів від Рахункової з Єдиного державного реєстру судових рішень показує, що 2017 року Рахункова палата склала 3 протоколи за статтею 164.14, з яких усі направлено на доопрацювання. 2018 року Рахункова палата склала 18 протоколів за статтею 164.14, з яких 6 закрито у зв'язку із закінченням строків притягнення до адміністративної відповідальності, 4 закрито у зв'язку з відсутністю в діях осіб, стосовно яких складено протоколи подій і складу адміністративного правопорушення, 4 особи визнано винними та суд обмежився усним зауваженням, 2 протоколи направлено на доопрацювання, 2 особи визнано винними та накладено адміністративне стягнення у вигляді штрафу у розмірі 11 900 гривень кожному. 2019 року Рахункова палата склала 63 протоколи за статтею 164.14 Кодексу України про адміністративні правопорушення, з яких 2 закрито у зв'язку із закінченням строків притягнення до адміністративної відповідальності, 22 закрито у зв'язку з відсутністю в діях подій та складу адміністративного правопорушення, 9 осіб визнано винними та суд обмежився усним зауваженням, 22 протоколи направлено на доопрацювання, лише 8 осіб визнано винними та накладено адміністративне стягнення у вигляді штрафу в розмірі 11 900 гривень кожному. Справи, які повертали Рахунковій палаті на доопрацювання. Згідно з Єдиним державним реєстром судових рішень, жоден матеріал надалі не було направлено до суду повторно. Як показує дослідження Інституту законодавчих ідей, Рахункова палата має й інші критичні недоліки, які сприяють зловживанням. Перше. Відсутність порядку планування роботи в Рахунковій палаті та часті зміни плану перевірок. Це сприяє тому, що окремі органи проходили перевірки кілька разів поспіль за відсутності зрозумілих підстав, а інші не проходили взагалі. Внесення пропозицій до цього плану здійснюється членами Рахункової палати на власний розсуд, часно без належного обґрунтування. Не раз це було предметом публічної критики органу. Друге. Відсутність методик, які б встановлювали критерії ефективності або неефективності використання бюджетних коштів. Для розуміння, у 2023 році планувалося проведення 39 аудитів ефективності. Відсутність порядку їх проведення призведе до того, що вони будуть різні за обсягом, структурою та якістю, як це відбувається і зараз. Третє. Інституційний аспект діяльності Рахункової палати. За кожним її членом закріплено окремі напрями діяльності, тож один і той же член палати проводить аудити одних і тих самих державних органів. З одного боку, це дозволяє заглибитися у сутність їх роботи та дати більш фахову оцінку витрат, а з іншого – може негативно вплинути на об'єктивність та оцінку викладених фактів, в тому числі налагодження приязних стосунків з органами, об'єктами контролю. Збільшення штату аудиторів дозволить посилити інституційну спроможність органу та охопити більше поле для перевірок. Підвищити самостійність та професіоналізм цього органу можливо за допомогою проведення прозорого і конкурентного конкурсу добору до Рахункової палати незалежних, компетентних і доброчесних
почесних членів. Четверте. Продуктивність. За грубими підрахунками, в середньому вартість кожного аудиту складає близько 18 мільйонів гривень. А між іншим, деякі важливі аудити у минулі роки так і не були завершені. Серед них аудит ефективності використання коштів субвенції з держбюджету місцевим бюджетам на проведення будівельно-ремонтних робіт, реконструкцію чинних спорткомплексів, палаців спорту, басейнів тощо. Аудит ефективності використання коштів, виділених Нацагентству з питань запобігання корупції на керівництво та управління у сфері запобігання корупції та на фінансування статутної діяльності політичних партій. Аудит ефективності використання коштів, виділених на керівництво та управління у сфері архівної справи. Аналіз забезпечення антимонопольним комітетом державного захисту конкуренції у підприємницькій діяльності та у сфері публічних закупівель. Відсутність фінального рішення по звітах ставить питання щодо витрачених часових, людських та фінансових ресурсах на проведення аудитів. Ресурси витрачаються, а результат відсутній. До того ж, далеко не всі члени останнього складу Рахункової палати відвідували засідання у 2022 році. Це вплинуло на кількість затверджених звітів за результатами аудиту і на роботу органу в цілому. Робота Рахункової палати зводиться до оцінки ефективності доходів, видатків і фінансування державного бюджету та з'ясування цільового використання бюджетних коштів. Але інституція має недостатню спроможність у нашій країні. Її повноваження щодо перевірок обмежено деякими сферами державного сектору. Зокрема, позабюджетні кошти та місцеві фінанси перебувають за межами її контролю. Рекомендації довго розглядаються та не завжди впроваджуються. Система не працює таким чином, аби Рахункова палата мала повноцінну законну силу впливу. Результати роботи ставали підставою для змін у певній сфері, а звіти були дієвим інструментом політичної боротьби, політичного тиску на державні органи та економічного тиску на бізнес. Поки в Україні цей інструмент набуває впливовості та значення, в сусідній Польщі Вища палата контролю, найвища ізба контролю, тобто НІК, аналог нашої Рахункової палати, є мозковим центром країни, який допомагає ефективно використовувати гроші платників податків. Щоб оцінити ефект і значення діяльності НІК для життя звичайних громадян у Польщі, можна навести приклад результатів роботи цього органу. Один з яскравих прикладів впливу роботи НІК на життя поляків – викриття махінацій з податком на додану вартість. Так, у 2014 році НІК зробила аудит податку на додану вартість і у звіті 2014 року надала 27 рекомендацій. Фіскальний ефект від рекомендацій НІК, запроваджених урядом 2015 року, це зростання надходжень від ПДВ обсягом 10 мільярдів злотих щорічно. Цих грошей вистачило, щоб забезпечити виплати на кожну польську дитину до досягнення 18 років по 120 євро щомісячно, незалежно від рівня доходу сім'ї. Загальна очікувана вартість програми – 9,5 мільярдів злотих, або ж приблизно 2,3 мільярди євро. Як польській ревізійній палаті вдалося стати такою значущою? Незалежність статусу, яка гарантована Конституцією. Тим часом, як у Конституції України про Рахункову палату згадується кілька рядків, контроль від імені Верховної Ради України за надходженням коштів до державного бюджету України та їх використання здійснює Рахункова палата. Конституція ж Польщі містить повних 6 статей, які і визначають основні засади НІК. Незалежність простежується в кожному аспекті практичної роботи НІК і таким чином мінімізує конфлікт інтересів. У НІК встановлено продуману систему противаг. Директори департаментів, президент НІК забезпечують не тиск, а взаємний контроль. Найголовніший суб'єкт Вищої палати контролю – аудитор, незалежний у своїх професійних рішеннях від керівництва. Без його підпису ніхто, ані директор департаменту, ані президент не можуть робити висновок або вживати заходів. Аудитору не можна скоротити заробітну плату без судового рішення. Мінімізуються і канали, через які можна тиснути на аудитора ззовні.
Так, НІК не є частиною державної служби, тому Держслужба не може приходити до НІК з перевіркою. В Україні ж наразі Держслужба перевіряє Рахункову палату і навпаки. Аудиторів НІК навіть лікують у власній спеціальній клініці, а охороняє їх власна незалежна служба охорони. НІК Польщі славиться своєю надзвичайною професійністю, що підтримується методологіями, ретельним відбором і ґрунтовною підготовкою кадрів. Аналіз і аудит здійснюється на основі чітких методологій із застосуванням показників, за якими становище Польщі порівнюють з іншими країнами. Зарплата і соціальний пакет стимулюють повну самовіддачу від аудиторів. Середня заробітна плата всіх працівників НІК, а не тільки для аудиторів, станом на 2019 рік складала понад 2000 євро. До того ж, найбільшу винагороду отримують не ті, хто вище за рангом, а ті, хто показує кращий результат роботи. Так, президент НІК на 45-му місці за розміром зарплати. НІК має повний доступ до інформації, великі повноваження, а відмову надати їй документи вважають злочином, як і будь-які спроби перешкоджати аудиту. Переважна більшість суб'єктів контролю виконують рекомендації НІК. Кожен наступний аудит розпочинається з перевірки виконання раніше наданих рекомендацій. Якщо чиновник підписує згоду на виконання рекомендацій і не виконує їх, то він отримає кримінальне покарання. Для НІК немає секретів. Наприклад, здійснюючи аудит спецслужб, матеріали перевірок – це секретна інформація. Все ж основні висновки оприлюднюються. НІК Польщі має великий пропускний потенціал. У Польщі в НІК працює 1600 працівників, з яких 900 – аудитори. НІК, на відміну від України, має територіальні підрозділи в усіх регіонах країни. У НІК беззаперечна репутація. Знаходячи прояви недбалості, НІК порушує питання про професійну придатність високопосадовців. Виявивши прояви корупції, передає матеріали до правоохоронних органів. Знайшовши прогалини в законодавстві, ініціює зміну законів перед парламентом. Ця установа має авторитет серед державних органів країни. Відкритість і доступність забезпечує найвищу довіру у польському суспільстві, конкуруючи навіть з католицькою церквою. В інших країнах також популярні фінансові аудити та аналог такої інституції. У Великій Британії, наприклад, Національний аудиторський офіс підтверджує щорічно фінансову звітність близько 370 установ, 400 перевірок і публікує 60 звітів. НАО має привілейований доступ до всього уряду, перевіряє рахунки будь-яких міністерств. Щорічна економія коштів для міністерства, які перевірялися, становить приблизно 300 мільйонів фунтів стерлінгів. Це близько 14,5 мільярдів гривень. Кожний фунт стерлінгів, що витрачає НАО, зберігає 8 фунтів стерлінгів платників податків, що свідчить про їх високу ефективність. У Німеччині контроль за бюджетом здійснює Федеральна контрольна рахункова палата. Аудиторська робота охоплює федеральні річні доходи та витрати на понад 700 мільярдів євро. Страхові компанії соціального страхування та пакет акцій федерального уряду в підприємствах приватного сектора. Особливістю є проведення аудитів в системі державних монополій та муніципальному секторі. Наразі в Україні майже ніхто повністю не уповноважений перевіряти місцеві бюджети. Лише частково Держаудитслужба. Єврокомісія оцінила стан рахункової як такий, що перебуває лише на початковому етапі реформування. Щоб аудитори рахункової палати в Україні захищали інтереси платника податків так, як у розвинутих країнах, потрібно посилювати цей орган, що гарантуватиме неупередженість здійснюваного контролю. Насамперед, це такі кроки. Перше – це законодавчі зміни для зміцнення незалежності. Подальша розробка системи противаг, які б унеможливили тиск і на керівництво, і на рядових аудиторів, виключили корупцію та можливість впливу окремої політичної сили. Для збільшення можливостей та охоплення обсягів перевірок треба доповнити закон про рахункову палату, щоб дати рахунковій палаті можливість здійснювати IT-аудити та
аудити відповідності. IT-аудит – це комплексна оцінка інструментів і політики кібербезпеки організації, необхідний, щоб з'ясувати, які є ризики та слабкі місця інфраструктури внутрішніх систем, технологічної складової компанії. Аудит відповідності підтверджує дотримання організацією стандартів і вимог регуляторів, тобто різноманітних законодавчих регулятивних інструкцій, наскільки внутрішні процеси відповідають правовим нормам. Для розширення повноважень в Україні повноцінний контроль за коштами місцевих бюджетів досі не входить до її повноважень, на відміну від деяких держав, членів Організації економічного співробітництва та розвитку, наприклад, Німеччина, Франція, Італія, Польща, Португалія, де вищі органи здійснюють аудити надходжень і видатків не лише державного, а й місцевих бюджетів. Для підвищення якості аудиту Рахунковій палаті варто надати можливість безпосередньо звертатися до суду не лише по адміністративних правопорушеннях, що дозволить їй ефективно захищати інтереси платників податків, а також в рамках процедур визначити фактичний обсяг завданого збитку державі. Такі заходи можуть покращити контрольну та правозахисну функції Рахункової палати у сфері фінансової безпеки держави. Заходи з підвищення професійності та посилення потенціалу, збільшення кількості аудиторів, а також відкриття територіальних відділень у кожному регіоні України для розширення бази спеціалістів, підготовки фахівців і подальшого підвищення кваліфікації співробітників було б непогано здійснювати власну внутрішню підготовку кадрів і підвищення кваліфікації, створити відповідну освітню платформу Рахункової палати. Підвищення ефективності співпраці з парламентом. З одного боку, Верховна Рада має виявляти більше уваги до висновків, підготовлених палатою, та вживати всі необхідні заходи в межах реалізації своєї контрольної функції. Рахункова палата – виконавець владних доручень парламенту. Тому лише законодавчо врегулювавши статус Рахункової палати, можна створити незалежний вищий орган фінансового контролю. З іншого боку, сама палата має ініціювати розширення співпраці з парламентом. Підвищення відкритості. Робота Рахункової палати не буде повноцінною без підтримки головного клієнта – платника податків. Наразі звіти її роботи зрозумілі лише вузькому колу фахівців, тому потрібно збільшити відкритість через зміну формату звітності на такий, що був би зрозумілим широкому загалу користувачів. Та ж сама НІК підсумок результатів звіту з чистоти повітря Польщі представила у вигляді відеоконференції. Так, інформація стає максимально доступною, зрозумілою і забезпечує підтримку суспільства. Забезпечення повного доступу до інформації. Завдяки новому закону про Рахункову палату 2015 року відкрився доступ до державних реєстрів і баз даних. Стаття 8 закону говорить, що члени Рахункової мають право доступу до всіх баз даних, створених коштом держбюджету. Утім, під час аудитів інформація надається не своєчасно або не в повному обсязі. У результаті строк здійснення аудитів збільшується, а неповнота інформації негативно впливає на їхні результати. Якщо польська вища палата контролю НІК не отримує інформацію, порушується карна справа. В Україні ж Державна фіскальна служба чомусь вважає, що податкова та митна бази – це їх власність. Тому необхідно посилити відповідальність за недопуск до інформації та перешкоджання роботі Рахункової палати під час проведення аудиту. А також потрібно зміцнити кібербезпеку для захисту інформації, яку вона контролює та використовує. Деякі кроки до реформування вже почалися. Нещодавно, 14 вересня 2023 року, у Верховній Раді зареєстрували законопроект про Рахункову палату номер 144. Який передбачає розширення аудиту на місцеві бюджети, державні підприємства, рефінансування Національного банку і всіх його активностей, міжнародної, фінансової, гуманітарної, технічної допомоги, тобто на всі публічні кошти, а не лише на кошти державного бюджету. Також важливими змінами нового проекту закону є перевірка використання коштів, виділених з державного бюджету на фінансування політичних партій, забезпечення незалежності Рахункової палати через відкритий прозорий конкурс із добору майбутніх її членів та всього апарату, та через фінансову незалежність,
Обсяг фінансування буде узгоджувати Комітет Верховної Ради України з питань бюджету, а не Міністерство фінансів. Рішення Рахункової палати, прийняте за результатами розгляду скарги на аудиторський звіт, має бути обов'язково враховане адміністративним органом вищого рівня. Рахункова палата може звернутися до президента України з пропозицією щодо зупинення дії акта Кабінету міністрів України, якщо він не відповідає Конституції України. А також вона може звернутися до Кабінету міністрів України чи президента з обґрунтованою пропозицією скасувати акт Кабінету міністрів України чи президента, якщо він не відповідає законам України. Також інші пропозиції. Нововведення дозволять підвищити ефективність та незалежність роботи Рахункової палати, зокрема через запровадження інституту державних аудиторів, які не будуть держслужбовцями, процедуру призначення та звільнення членів Рахункової палати, розширення мандату контролю та посилення практики впровадження міжнародних стандартів роботи. Повоєнна робота. Рахункова палата має стати корисною та необхідною під час повоєнного відновлення України. Вже розробляється методологія аналізу наслідків воєнних злочинів Росії. Країни Балтії, Чехія, Польща, Ізраїль, Велика Британія долучаються до спільної роботи. Максимальне залучення потужних представництв вищих органів аудиту надасть підтвердження незалежної оцінки, яка буде необхідна для представлення в судах, для виплати та отримання Україною репарацій та для подальшого отримання коштів від міжнародних донорів. Тому зараз робота цієї інституції набуває все більшого значення. Зокрема, для, по-перше, судових цілей під час подання позову до Міжнародного суду, по-друге, визначення розмірів репарацій, по-третє, отримання та реалізація проєктів від міжнародних партнерів, по-четверте, максимально прозоре використання коштів державного бюджету для відбудови і відновлення України. Рахункова палата тільки набирає силу повноцінного інституційного органу, який би став настільки впливовим, аби його рекомендації впроваджувалися на законному рівні та були обов'язковими до виконання. Україні повинні довіряти і знати, що кошти, залучені для подолання наслідків війни, будуть спрямовані для відбудови нашої держави. Більше про реформування Рахункової палати читайте у нашому звіті «Економічні пріоритети повоєнної України». Ютуб-канал «Ціна держави» дякує нашим патронам, спонсорам на Ютуб, жертводавцям та тим, хто купив нам кави. Без вашої щедрої підтримки цього каналу не існувало б. Якщо ви іще нас не підтримуєте своєю гривнею, то можете це зробити. Посилання в описі. Це відео було створено завдяки підтримці Atlas Network. Думка авторів відео не обов'язково має збігатися з Atlas Network. Підтримайте поширення якісного україномовного відео від «Ціни держави». Підпишіться на канал, залиште коментар під відео та поставте вподобайку.